Добрый вечер, полынянки. Майже добу ми пережили без повітряних тривог. Це дало нам змогу злагоджено вирішувати питання першої необхідності. Нарощуємо об'єми допомоги сусіднім областям. Шукаємо нові шляхи їх оперативної відправки. Приймаємо внутрішніх переселенців. Забезпечуємо роботу більшості галузей для безперебійного функціонування області. І найголовніше, якщо волинський кордон під надійним замком українських військових, то небо над нами потребує міжнародної допомоги. Сьогодні вся Волинь виступила єдиним фронтом на захист своєї держави. Депутати Волинської обласної ради, Луцька міська рада, депутати рад всіх рівнів Волинської області прийняли офіційне звернення до НАТО про закриття повітряного простору над Україною. Кожен наш голос має значення. Разом до перемоги! Слава Україні!